папуці взяв, але Андрики папуці є порозмітуваний. Він взяв папуці, сів на біциклі та й отота. Ти пішов. От і прийшов із коробку. А як його зовут? Саша. Сашка. Так это мальчик? Мальчик. Мальчик. Пой сюда, Саша. Мене не фатькай, бо я тебя спрошу. Я не трогаю. А Саша не курит? Нет. А колбаску любит, нет? На чё ты мальчику занимаешь? Я веду фотосессию. Ну ты ещё добавил фотосессию ведешь. В общем, я ухожу. Вернее, я вернусь.